випуск новин на цей час. Тут працює Наталя Приходько. Добрий вечір. В школах Миколаєва продовжується карантин. Згідно з рішенням виконуючого обов'язки міського голови Тетяни Казакової, діти перебуватимуть вдома до кінця тижня. Управління освіти міської ради зазначили, протягом останніх 2 днів було зібрано дані про стан здоров'я дітей в усіх школах. Згідно з отриманою інформацією, у більшості навчальних закладів поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищений. Позапланові канікули триватимуть до кінця цього тижня. І до інших подій в сусідній Одещині. Особовий склад 28-ї механізованої бригади, який нещодавно повернувся із зони проведення бойових дій на сході України, почав роботу над відновленням боєздатності військової техніки. Оглядом і визначенням обсягу робіт займаються спеціалісти-механіки. Даний особовий склад займається відновленням техніки на даний час. Приведення її до нормального стану, відчищення її від бруду знаружи та знутрі та в подальшому ремонтування. Саме фахівці ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади ладнають пошкоджені деталі. Напружені зараз всі ділянки. І ділянки, які підпадають під вплив батальйонів механізованих, і під вплив ремонтного відновленого батальйону. Там особлива напруга, тому що фахівці в основному зосереджені там, які розуміються і на двигунах, і на ходовій частині, і на акумуляторах, на електромережі автомобільній. Автомобільної і бронетехніки. У технічних боксах відбувається проведення всіх видів ремонтних дій, перевірка наявних в бригаді видів озброєння та військової техніки. Основний вид пошкоджень – вихід із строю двигунів, обладнання, систем паливопостачання і вогневого забезпечення. Досвідченими у цьому питанні себе вважають саме атовці. Люди, які вже вийшли з АТО, у них опит вже доволі таки великий, тому що будемо брати 90% опыта они приобрели в зоне антитеррористической операции, потому что технику там очень много ремонтировали. Роботи супроводжуються передачею досвіду від найбільш підготовлених фахівців іншим військовослужбовцям з дотриманням правил безпеки. Мої хлопці стараються, військовослужбовці, дотримуватись правил техніки виконання своєї роботи без травматизмів. Один український воїн загинув, ще 2 були поранені. Такі наслідки протистояння минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Загалом противник провів 11 прицільних обстрілів по позиціях Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку найбільша вогнева напруга спостерігалася у районі населеного пункту Кримське. Поблизу цього прифронтового села ворог декілька разів впродовж доби вів вогонь по наших опорних пунктах зі 120 та 82-мм мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. На Донецькому напрямку у вечірній час противник застосував 120-мм міномети і великокаліберні кулемети на підступах до Водяного, що на Приазов'ї. Тим часом про новації в податках на додану вартість, на прибуток та про рентні платежі журналістам розповіли під час прес-конференції в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Від 2 січня 2018 року всі податкові накладні мають бути зареєстровані. Процедура триватиме, доки Кабінетом міністрів України не буде прийнято постанову щодо реєстрації. Но на сегодняшний момент с полной ответственностью мы можем сказать, что ДФС выполнено все условия, которые предусмотрены законодательством. Налогово-накладные по процедурам, которые подлежали регистрации, они на сегодняшний момент зарегистрированы. Крім того, врегульовано норму часу реєстрації податкових накладних. Некоторый конфликт был у нас по поводу того, что налоговые накладные должны были зарегистрироваться в ЕРПМ в течение 365 дней, при том, что другими статьями кодекса было предусмотрено, что налоговый кредит может формироваться в течение 1095 дней. На сегодняшний момент эта коллизия законодательства устранена. Налоговые накладные могут регистрироваться с даты выписки в течение 1095 дней. Змінився і термін подачі декларації податку на прибуток для юридичних осіб. Все плательщики налога на прибыль, которые подавали отчетность на протяжении прошлого года поквартально, наравне с годовыми плательщиками, сдают нам декларацию по налогу на прибыль до 1 марта, 1 марта включительно. Ранее этот срок был сокращен до 40 дней.
А також відтепер особи, які ввозитимуть електромобілі в Україну, податок на додану вартість не сплачуватимуть. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тривають зимові Олімпійські ігри у Кореї. Наш земляк, фристайліст Олександр Абраменко виступатиме у суботу, 17 лютого. Знімальна група побувала напередодні в гостях у родини спортсмена та поспілкувалася з батьками. Зараз у Кореї миколаївець Олександр Абраменко. Ось у цьому будинку мешкають його батьки, а ми йдемо до них у гості. Олександр Абраменко – володар малого кришталевого глобуса з лижної акробатики. Кращий фристайліст України, вважається фаворитом Хенчхану 2018. Але в дитинстві був звичайним миколаївським хлопчиськом, хоча й доволі самостійним. Он у меня был приучен к самостоятельности, поэтому да, он когда дома, он любил там что-то приготовить, даже он говорил, мама, сделай мне там на блинчики, я пожарю. Я все время, ну, маленький еще, говорю, ой, Саша, ты мне тут сейчас грязь разведешь, он, нет, сделай. Вот он у меня такой упертый, то есть вот он, если что-то решил, то лучше сделать. А ще Олександр був активною і допитливою дитиною, ані хвилини не міг сидіти на місці. Саша сам по собі по натурі дуже енергічна людина. У нього енергії було стільки, я не знаю, куди він його черпав, де молодець, дуже багато енергії було. І от йому потрібно було її кудати, щоб не шкодити, от треба йому було кудати. Тож батько вирішив віддати сина до спортивного гуртка. Я як сам футболіст, я його все тягнув на футбол. У мене знайомий тут і в Торпедо в школі, і в Стана, що в Миколаївському, це теж за. Я відвів тренеру футбольному. Саша доволі так нічого нормально, так, ну, показував результати хороші і все прочее. Він навіть тренувався з командою, яка на год його старше була. Але футбол не зацікавив майбутню зірку українського фристайлу. Зовсім скоро хлопець залишив тренування. Мудрий татусь із розумінням поставився до рішення сина і запропонував йому відшукати нове заняття до душі. Так у житті малого Сашка з'явився фристайл. Що ж, будемо разом вболівати за нашого миколаївського фристайліста Олександра Абраменка. Ми продовжуємо. Музика проти панкратіону. Миколаївський гітарист Іван Білоусов у соціальних мережах викликав на бій чемпіона світу зі змішаних бойових мистецтв Конора Макгрегора. Але на несправжній миколаївця запропонував Макгрегору з'ясувати, хто з них двох краще володіє гітарою. Hey, Conor McGregor. Эй, Конор Макгрегор, как насчет чего-то другого, чтобы выяснить, кто лучший? Например, брутального шрединг-соревнования между тобой и мной. Конан Макгрегор відрізняється від інших бійців змішаних бойових мистецтв своєю медіа-активністю. Це і спонукало миколаївського музиканта викликати на гітарний бій саме цього спортсмена. Мені, чесно говоря, все одно, вміє він чи не вміє. Якщо він хоче чогось досягнути, ну пусть бере гітару і вчиться. Тобто, як би, не вопрос. Тобто, ведь, ну ми знаємо, його там одразу пригласив якийсь чудак поплавати. Типа на дальней дистанции, давай, я не помню точно, канадец или кто-то чемпион мира. Типа, давай, Макгрегор, давай поплаваем. Типа, вот ты такой классный чудак, почему нет? Ну, а почему не поиграть на гитаре? Гітарний батл. Так, американські музиканти з'ясовували, хто серед них найкращий. Традиція бере свій початок ще з 60-х минулого століття. Учасники шоу по черзі імпровізують у різних стилях. Кращого визначають слухачі. Найшвидша рука – таке собі, грає криво. Це далеко не всі статуси, які можна здобути у результаті батлу. Сам-то він ірландець, да? От, ми знаємо, що. Ну, всі мероприятия, які проходять, то біж, вони можуть відбувати де угодно. Тобто все залежить від того, хто буде за цим стояти і де це все організує. Джаз, блюз, фанк, рок, важкий метал, інді, стилі музики, в яких раз на раз змагаються гітаристи, можна перераховувати довго. Головне, учасники мають не допускати помилок при грі, яка в свою чергу повинна бути гармонійною, збалансованою та креативною. Поки що Конор Макгрегор на пропозицію вдарити по струнах не відреагував, але враховуючи його спонтанний характер, очікувати можна чого завгодно. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цей час це були всі новини. Оновлений випуск. Дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.